Сьогодні своє професійне свято відзначають майстри мініатюрного дива. Вже 15-й рік, 21 березня, в усьому світі святкують День лялькаря. У Кривому Розі працює професійний колектив артистів цього жанру. Міському театру ляльок незабаром виповниться 41 рік. Творчість лялькарів робить багатшим культурне життя городян, а дітям незмінно дарує радість від зустрічі з казкою. Ви знаєте, це очень цікаво бути актером театра Кукол, тому що театр совмещает в себе и театр драмы, да, и театр пластики, еще плюс и театр кукол. Я проработал в театре кукол уже больше 30 лет, и меня очень радует, когда я выхожу на сцену, и я вижу эти радостные, счастливые лица, которые со мной, а я с ними делюсь своей энергией. Про закоханість у професію тих, хто вдихає життя у своїх мовчазних персонажів, про таємниці лялькарського ремесла розповімо у постфактумі. Не пропустіть підсумковий інформаційний випуск у неділю.